Захід організували працівники мистецтвознавці обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а також викладачі та учні дитячої школи мистецтв номер 2. Більшість творів, які прозвучали протягом заходу, створила викладач школи, композиторка, знана далеко за межами Миколаєва та навіть України. Это творческий вечер николаевского композитора Ирины Игоревны Степановой-Боровской. Мы играем ее произведение «Дева Мария». Дуэт. Ну вот, с начала года мы готовились к этому выступлению. Автори заходу поєднали поезію Дмитра Кременя, художні твори живописця Андрія Антонюка і музику Ірини Степанової-Боровської. Це теж відповідає ідею соборності – поєднати творчість, поєднати образний зміст творів різних представників різних видів мистецтва в одне ціле. І не треба тут шукати якихось таємних змістів, тут грають роль тільки асоціації. На захід запросили представників управлінь культури, директорів музичних шкіл, вчителів, студентів, учнів і усіх небайдужих до культурних течій. Для Євгена, учня першої школи, літературно-мистецький вечір став приводом вперше побувати в музеї імені Василя Верещагіна. Приїхав сюди разом зі своєю групою з художньої школи. Здесь первый раз, пока что мне очень интересно, и о концерте узнал только по приезду. Поэтому ничего сказать не могу заранее, но думаю, что будет очень интересно. Наталя Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.